Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую серію відео по кольорах. І сьогодні в мене буде світло-фіолетова, бузкова, блакитна, що ще, лавандова. От така легенько, ніжно-фіолетова барва. І починає один з моїх улюблених крокусів – піквік. Чому улюблений? Бо він великоквітковий. І ось дуже-дуже цікава, звісно, його цікаве забарвлення. Не лише барва фіолетова, та, а і оці полосатість його. Також розмір його тичинок. Ну, дуже-дуже гарно це виглядає все. Також в цій барві, ніжно-фіолетовій, світло-фіолетовій, в мене є ще інші крокуси. Тут в мене різні в кадр потрапили, але і світленькі теж будуть і є. На жаль, назви я не позапам'ятовувала, бо я тоді її купляла, насаджувала, якось не задумалась про запам'ятовування назв. Але ось є і квітнуть. І то, і тішать око. Звісно, що це з попереднього сезону, але все менше часу до весни. І скоро вона знову нас потішить квітами. І ще одна краса. Тут уже розрослося трішки. Звісно, хочеться ще більшу полянку. Дуже-дуже гарно. Ніжно-ніжно така бузково-фіолетова барва. Дуже-дуже гарно гармоніює із жовтим центром. І з жовтими пеляками красуні цієї крокуса. Фіалка чи віола, не знаю, як правильно тепер називати, чому я її теж сюди додала, бо вона має таке забарвлення, ніби як основний колір, чи то фон, так, білий, або такий, ну, кремово-білий, все ж таки білий. Але дуже-дуже поцяткована такими легенько фіолетовими цяточками, по всьому периметру пелюстки поцятковані, і от якраз такий ефект здалеку виглядає, що то це ніби як такого кольору цікавого, блакитно-фіолетового. Але звісно, що якщо роздивитися деталі, то видно, що це все в цяточках цікаво. Я теж знімала навесні, якось було відео, що я насадила кілька сортів цієї краси. І то мені сказали, що це агресор, і я вже побачила, понасівалося мені, де тільки не є. Тому я трішечки поміняла місце, де в мене ростимуть ці фіалки. Там їм буде багато простору. Ну, вони собі візьмуть і так простір, але там вони нічого мені не заглушать і не будуть влазити. Також сюди потрапила в мене гортензія макрофіла Magical Jewel Blue. Вона взагалі під різні відео може підійти по своїй барві, адже тут є і зеленкуватий колір. І от на даному етапі, коли я знімала цей кадр, та, тут якраз чітко видно такий світло-фіолетовий, фіолетово-бузковий колір. Але насправді він теж мінливий, і ось уже при якомусь там так, інший вже день пройшов скільки з днів квітування, і от колір вже посинів. Тому та можна під її в різне відео додавати. Але відео відеом, але от просто демонстрація, як може навіть не восени, бо восени взагалі гортензія міняє свою барву, і ми це ніби як звично нам. Але навіть і от влітку вона теж може міняти свій основний колір і показувати таку цікавинку. Звісно, що ще це залежить від погодних умов. На сонці теж може барва по одному виглядати, а після дощу чи там, не знаю, похмуру погоду перед грозою теж може по-іншому виглядати. Анемона коронарія, ну це просто прекрасний, яскравий представник такого дуже гарного фіолетового, світло-фіолетового, лавандово-бузкового кольору. Прекрасна красуня. Анемона коронарія. Ось і то. І причому вона може бути, от як і по кольорах різна, так може бути ще й квітка сама різна, може бути махрова, може бути напівмахрова, може бути проста, серединка в неї може такою дещо відрізнятися. Ну, дуже цікаво, дуже мені сподобалася, і я дуже надію, що вона мені вдало перезимує і буде тішити в новому сезоні також. А може ще, я не знаю, як вона розмножиться, бо взагалі це цибульки я висаджувала. Чи бульби.
Ось не знаю, як вона розмножуватиметься. Дуже надіюсь, що розмножиться і цієї краси побільшає. Ось така гарна, гарна, гарна барва. Дельфіній. Теж його є багато сортів. Взагалі, я так думаю, та, і, так, мабуть, що воно є, що кожен вид, та, тобто це не просто дельфіній там такого-то кольору, а він має свою назву, тобто це є сорт. І тут точно був сорт, бо я це все купляла по сортах, але постиралися таблички, а я не занотувала в нотатник десь. Тому буде просто картинка, просто кадри. І теж, до речі, так само, як, наприклад, з гортензією, він теж міняє колір дельфіній. Ну, не так, мабуть, що аж кардинально. Але є тут така, навіть тут буде видно на кадрах, як може бути більш лавандової барви, а в певний період квітування або в певні погодні умови більше блакиті проступає. Навіть така синюватість з'являється. Ну, цікаво, цікаво. Дуже люблю я такі квіти, які не кардинально аж так змінюють. Бо є деякі сорти троянд, які дуже-дуже, якби так, різко, кардинально змінюють свій колір, коли вони вже досить довго, квітка, наприклад, розкрита. І не завжди мені подобається там насиченість того кольору, яка втратилася. А ось дельфіній гарно, гарно це виглядає, гармонійно виглядає, і навіть ось одне суцвіття. І ось як видно, різні відтінки тої барви. Ну, цікаво, дуже мені сподобався цей сорт. Дуже він дійсно виглядає, причому він такий густий, він не надто високий, і от здалеку це такий ефект виглядає дуже-дуже круто. Єдине, що я його зв'язала докупи таким, якби, оберемком, бо він трішечки розпадався. Ну і ще один красень дельфіній. Тут уже не така махрова квітка, але тут дуже гарний, чистий, блакитний колір. Дуже-дуже гарний. І теж одні з улюблениць в квітнику айстри, айстри. Це є серія, мабуть, що балун або сирінга. Точно вже я не запам'ятаю, чи то не згадаю, бо я фактично і не помічала. Просто я знаю, що я купляла і балун, і сирінга, і от по кольорах, там бузковий, там на фіолетовий і так далі. Дуже-дуже-дуже краса. Дуже теж, до речі, саме цей колір, фіолетовий, світло-фіолетовий, він теж при певних погодних умовах, і як там камера виставляє, не знаю, світло собі авторегулює, теж з'являлися такі синюваті, чітко синюваті відтінки. Дуже це було теж цікаво спостерігати, бо бачиш вживу, і от на камері може якийсь відтінок навіть мінятися. Гарна, гарна красуня, пишна, щедра, дуже тривало мені квітла. Ось і так, уже нове насіння. Я не вмію правильно його збирати, тому мені простіше купити. Я впевнена, що воно проросте і заквітне. Тому так вже чекає нового сезону і прогрівання ґрунту, щоб я його висіяла, і воно мене знову ж тішило в новому сезоні красою і щедрістю. Ще росте в мене такий дзвіночок. Між трояндами я посадила. Дуже-дуже компактний кущик.
сантиметрів 20, мабуть, висоту. Дійсно компактний, дуже-дуже густий, всіяний просто квітами. Густий, бо має багато пагонів. І, відповідно, пагони височенькі. Ну, тобто, по всій висоті вони йдуть з квітами, а не десь там, наприклад, на самому верху квітуть. Ні, і тому дуже гарно це теж виглядає. І кілька троянд в цій палітрі, в цій барві. Індиголета, мабуть, досить відома красуня, чистого такого бузково-лавандового кольору, дуже-дуже запашна, але, так, у мене на трояндовому каналі багато, мабуть, більше інформації про неї є і буде. Ось така виридлива, примхлива, точніше, не завжди може застати її квітування. Але ось колір в неї дуже чудесний, як і пахощі дуже-дуже насичені, і теж на мій смак дуже чудесні. Ще одна красуня в схожій барві, але бачите, вже холодніший відтінок, помітно холодніший. Це є Монмартр, це є флористична від Віп Роузес. Квітка вже зовсім іншого типу, густіша, така тугіша, набитіша. Ось, ніж в індиголети, теж дуже-дуже гарно. І от центр, ближче центру більш насичений колір, а ближче до країв такий світліший, навіть фіолетово, я б сказала, кремовіший, такий то помітно світліший. І ще одна красуня моєму квітнику, точніше в трояндарі, троянда новаліс, теж яскрава представниця такого бузкового, фіолетово-лавандового кольору, гарна, має пахощі. Ось, в мене перший рік, тому дуже багато я про неї ще не розповім, але, перезимує і буде квітнути далі. І ось навіть одна й та сама ніби барва, але наскільки вона може теж відрізнятися тоном, та? Холодний, тепліший, насиченіший, десь до центру ближче насиченіший, ближче до країв висвітлюється. І, звісно, ще погодні умови впливають теж на це все. Дуже-дуже цікаво спостерігати, особливо, коли ось так поєднуєш все в одну купу, ніби одну барву, а насправді ні, та сама ж барва, вона може виглядати трішечки по-іншому. Тому пишіть, які ви маєте рослини в цій барві. Буду дякувати вам за відгуки, за коментарі. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!